У лікарні імені Мечникова сьогодні відзначили День захисника України. Привітати військових медиків і поранених бійців прийшли учні 23-ї школи. Вони організували святковий концерт з патріотичними піснями. Офіцерам військового госпіталю та медикам з передової вручили квіти і пам'ятні грамоти. Для захисників школярі приготували не лише творчість, але й солодке частування, ексклюзивний пиріг. Героям слава! Праздник, який по-настоящему символізирует защиту и жизнь. Я всем, кто защищает Родину, хочу пожелать здоровья, выздоровлений, ну и всегда быть в строю. Це свято, воно спонукає згуртуватися, от як діти прийшли. Я здивований взагалі. Ну, я вважаю, що це саме патріотичне виховання дітей. Тому я вважаю, таке свято потрібно, і воно повинно виховувати цих хлопців, цих дівчаток, на майбутніх захисників вітчизни. Навіть, може, дай Бог, щоб їм не прийшлося захищати. Ну, вони повинні бути горді за свою державу.